Відбулось спецпогашення марки «Тримаємо небо України». На Вінниччині минулого року одружилось понад 11 тисяч закоханих. Псевдоволонтер із Вінниці привласнив благодійні кошти для Збройних сил України. Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Війна не може стати на заваді коханню. На Вінниччині минулого року на весільний рушник стало понад 11 тисяч пар. Це значно більше, ніж у році 2021-му. Тоді в області одружились 8061 пара. З нами на зв'язку Катерина Артеменко, провідний спеціаліст відділу ДРАЗ міста Вінниці, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, чи справді у Вінниці минулого року спостерігався весільний бум? Так, дійсно, якщо порівнювати з 2021 роком, то в 2022 році наречені активніше подавали заяви і вступали в шлюб. Але це, напевно, пов'язано ще тим, що була дещо спрощена процедура реєстрації шлюбу, адже, як відомо, в Україні з 24 лютого указом президента було введено воєнний стан, і Міністерство юстиції на підставі цього наказу спростило процедуру, а саме завдяки певним нюансам, які в нас є в сімейному кодексі, якщо є загроза життю нареченим, реєстрація шлюбу може відбуватися в той самий день. Тому у 2022 році на весільний рушник стало 3826 пар. Це значно більше, ніж у 2021-му, тому що тоді в нас було 3430 пар. Ви сказали про те, що змінилася процедура, що стосується військовослужбовців, яка, ну, власне, що саме змінилося по відношенню до тих пар, де військовослужбовець один із наречених? Так, дійсно, ви маєте рацію щодо військовослужбовців, адже згідно постанови Кабінету міністрів від 7 березня 2022 року номер 213 внесли зміни і дещо спростили реєстрацію шлюбу військовим службовцям, адже більшість з них не знаходяться на території, де можна подати безпечну заяву, і були внесені зміни щодо реєстрації за заявою, засвідченою командиром, або реєстрація шлюбу на підставі акта, який складається без присутності одного нареченого або без присутності обох наречених за допомогою будь-яких засобів зв'язку. Це має право командир частини за своїм підписом і печатку, або заклад, в якому знаходиться військовослужбовець на моменту подачі заяви. І на завершення розкажіть, яка тенденція спостерігається у нас щодо розлучень? Ну, я можу порадувати наших громадян, адже дійсно реєстрація розірвання шлюбу йде на спад, навіть враховуючи те, що прорукували під час війни збільшення розлучень, їх не збільшилось. І по відношенню навіть до 2021 року це було 383 розлучення, у 2022 році їх всього-навсього 324. І навіть взяти на сьогодні, на 25 січня, в нас вже зареєстровано 155 шлюбів, і по відношенню до них тільки 25 розлучень. Це дуже мала кількість, і нашій Україні не загрожує ситуація розірвання шлюбу між нашими громадянами. Дуже сподіваємося, що така ситуація буде і надалі, що українці будуть одружуватися, створювати нові сім'ї. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Дякую, навзаєм. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Катерина Артеменко, провідний спеціаліст відділу ДРАЦ міста Вінниці, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, і говорили ми про весільний бум у минулому році. В Україні очікуються зміни в структурі посівів під час весняної кампанії 2023 року. За прогнозами експертів, аграрії засіють більше олійних культур. А також формується тренд до вирощування нішевих культур, збільшать і площі під гречкою та горохом. На них гідні ціни всередині країни. Та їх культивування відповідає вимогам продовольчої безпеки. З нами на прямому зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластер «Агровін». Мої вітання. Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, коли ж на Вінниччині стартуватиме посівна і чи готові аграрії її розпочати вчасно? Аграрії готові розпочати вчасно посівну, тому що за будь-яких умов поля мають бути засіяні, і незважаючи на всі фактори, які є зараз в країні, ми будемо сіятися і будемо працювати в полях. Посівна кампанія розпочнеться за графіком, якщо дозволять погодні умови та інші умови, тобто десь всередині березня почнуть сівбу ранніх зернових культур. Ще розкажіть, будь ласка, чи буде цьогоріч збільшено площу посівів у зв'язку із тим, що деякі території України нині окуповані, і відповідно посівна там неможлива? Площа посівів не може бути збільшена, тому що Вінниччина – це регіон, де всі практично поля оброблялися. Тому площа залишиться та сама, зміниться структура просто посіву різних культур. І на завершення, які культури будуть засаджені першочергово? Ну, першочергово будуть посіяні ранні зернові, але є тенденція, як ви сказали, до посіву більше олійних культур. Тому в цьому році будуть домінувати, мабуть, соняшник, так як ціни минулого року та погодні умови плюс неможливість експорту завдали суттєвих збитків для аграріїв, тому всі будуть намагатися посіяти ті культури, які дадуть максимальну рентабельність. Це на сьогоднішній день є соняшник та ріпак. А також, як ви також сказали, дійсно у нас трохи змінено структуру самого посіву. Добавляється цукровий буряк, це та культура, яка була зменшена за останні роки. Добавляється гречка і добавляються дійсно нішові культури, які будуть перероблятися та експортуватися з України. Щиро віримо та щиро бажаємо, аби аграріям ніщо не заважало вчасно розпочати посівну. Вам дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре. Дякую вам. До побачення. Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», і говорили ми про посівну 2023. 25-річного вінничанина підозрюють у привласненні допомоги для Збройних сил України. Чоловік підробляв документи, щоб отримати благодійні кошти та гуманітарну допомогу. Відомо про 5 подібних епізодів. Детальніше про ситуацію розповідає Заріна Маєвська, речниця головного управління Нацполіції у Вінницькій області. До поліції Вінниччини надійшло декілька заяв від представників громадських та благодійних організацій з приводу незаконної діяльності чоловіка, який видавав себе за волонтера. Під час досудового розслідування за місцем проживання чоловіка було проведено обшук, у ході якого було вилучено ряд речових доказів, які вказують на причетність цієї особи до кримінального правопорушення. Слідством розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу. За такий злочин передбачено покарання у вигляді до 2 років обмеження волі. У ході проведення всіх необхідних слідчих дій зловмиснику буде надана остаточна правова кваліфікація. Головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний отримав у спадок із США 1 мільйон доларів від відомого американця Григорія Степанця, який родом із Вінниці. Ці кошти Валерій Залужний віддав на потреби української армії. Григорій Степанець помер у 2022 році у 84-річному віці. 15 листопада був оголошений його заповіт. Одним із спадкоємців Степанець вказав генерала Валерія Залужного. Причому це був не єдиний мільйон, який він передав Україні. У Вінниці відбулось спецпогашення марки «Тримаємо небо України». Із ініціативи командування повітряних сил Збройних сил України та Вінницької міської ради, Вінницька дирекція акціонерного товариства «Укрпошта» та Офіс туризму Вінниці випустили марку, присвячену повітряним силам України та героїзму захисників неба. В рамках церемонії спецпогашення марки 25 січня о 12-й годині на сторінці «Візит Вінниця» у Фейсбук стартував благодійний аукціон з продажу марочного блоку і конверт та з підписами учасників спецпогашення. Стартова ціна марки – 1000 гривень. Аукціон триватиме до 12-ї години 27 січня. Ця марка – це символ, як кажуть, єднання і армії, і народу. І фактично, я думаю, що без оцього єднання ми, мабуть, би і не вистояли з цих 336 днів. Ми дійсно пишаємося тим, що Вінниця є столицею повітряних сил. Мирне небо
це мирна територія. І ми дякуємо нашим повітряним силам України, вашій особі, шановний пане виконувач обов'язків командувача, за те, що і вінничани, і жителі Вінницької області, і українці впевнено сподіваються і отримують захист. І поки наші захисники тримають небо та боронять країну, маємо підтримувати їх, тримаючи кожен свій фронт, аби спільними зусиллями наблизити перемогу. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.